Кар! Кар, я взяв пустинний кар. Пацани там гонять. Опа! Хто нам... Ставте, не програєте. Хто на мосток перестрибує? Кстати, отут би засідку уїбать на мосту. Ой-ой-ой, смачна курочка. От опять же, мат. Мат. Мат-мат, перемат. Мать-мать. Так і слухай. Вже пісні почалися, каже Петрович Ірже. Їдуть! Їдуть, ребята, я їх приймаю коктейлем. Так а де вони їдуть? В'єбало! Запали машину! Ой, мене ще хтось заїхав, забрав. Там ззаді ще одна. А, ззаді була ще одна машина. Угу. Блін, якби ж я знав. Мене просто збили на тій машині. Блін, це так обідно було. Єбать, типи не викупають, де я. Ага. Я не викупаю, де вони, бо вони... Тебе граната є? Угу. Та, блядь, залагало. Ха-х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 а-